Це проєкт «Відновлення міст». Сьогодні наша команда розкаже про Макарівську громаду. Ми побуваємо у побудованому з нуля містечку для літніх людей, які втратили своє житло через війну. Місто Часів Яр, що знаходиться під Бахмутом. У сусідський дом прилетіла точка У. Сусідський дом рознесло на кусочки. Наш дом теж постраждав дуже. Ми чудом з чоловіком залишились живі. Завітаємо до амбулаторії, відновленої з допомогою об'єднання бізнесів. На початку, ви розумієте, я особисто трошки скептично поставився до цього всього моменту. Співпраця між державним і приватним бізнесом, що вона є дієвою, реально дієвою. І як приклад цієї співпраці – це 9 місяців амбулаторія. Та поговоримо про майбутнє громади з працівником ДСНС, який керує фондом «Відбудуй Макарів». Від заливки стовпчатого фундаменту до моменту, коли ми відкривали і перерізали тут стрічку, пройшло 44 дні. Мене звати Марко Савицький. Я архітектор та громадський діяч. Разом з Ukrainer ми будемо досліджувати відбудову українських міст під час війни, їхню ідентичність та розвиток. Я стану вашим провідником в проєкті «Відновлення міст». Ми спробуємо зрозуміти, як буде відбудовуватись наша країна, розкажемо про натхненні проєкти, успішні кейси та небайдужі організації, які вже сьогодні повертають життя у постраждалі внаслідок війни міста. Макарів знаходиться на березі річки Здвиж. Селище має дуже зручне розташування, адже по прямій до Києва по Житомирській трасі приблизно 60 кілометрів. На 2021 рік населення Макарова складало близько 10 тисяч осіб. Чудове місце, щоб побудувати родинний будинок, працюючи в столиці. У перші місяці вторгнення Макарівська громада перебувала в окупації 34 дні. Зазнала дуже багато руйнувань. На сьогодні Макарівська громада має багато яскравих і вдалих прикладів відновлення, про які ми вам сьогодні розповімо. Проєкт «Чудо-містечко» став можливий завдяки американському благодійнику Делу Лою Хансону. Його фонд із початку повномасштабного вторгнення допомагає українським переселенцям та біженцям. Але саме тут, поблизу Макарова, вирішив реалізувати житло для літніх людей, щоб подарувати їм надію та гідну старість. Скільки зараз є людей в містечку? Понад 150 осіб. Тут вже мешкає, так? Тут А вже скільки мешкає. будиночків на загал У нас зараз? загалом 105 квартир. Будинків 20. Ну, ви бачите, що будинки на одній плиті розташовані. Мгм. В кожному будинку або 4, або 8 окремих квартир зі своїм санвузлом, зі своєю кухнею, з виходом на терасу. Спочатку була така пропозиція зробити спільну жилплощу, але потім ми від неї відмовилися, тому що гідність – це про те, щоб жити індивідуально і користуватися своїм холодильником, їсти свою їжу і ні з ким її не ділити. Це вже потім можливо виходити до людей або приглашати до себе в гості. Але ми вирішили, що краще люди будуть жити індивідуально, окремо, бо саме вони, біженці, прожили тривалий час вже в спільних місцях, у гуртожитках, в шелтерах, в тих же модульних городках, де все спільно. Скільки часу пройшло від ідеї, ідеї, що має бути таке містечко, концепція, до першої реалізації, фактично першого заселення? 5,5 місяця. Так швидко? Да. Початок ідеї самої, це початок, на початку червня ми вирішили, що ми будемо працювати над цим містечком, почались будівельні роботи, і 20 жовтня заїхали перші мешканці. Ми говоримо про людей, ми говоримо в таких історіях завжди про їхні долі. А я би хотів запитатися, і що це не секрет, звичайно, ви сказали, що ви були якийсь час з дітьми в окупації. Чи могли би ви розповісти свою історію? Тому що ми дуже часто, говорячи про людей, яким допомагаємо, ми забуваємо про людей, які допомагають. А це теж не менше важливо. Так, звичайно. Я живу в сусідньому селі, тут через дорогу від Житомирської траси. У мене 4 дітей. І на момент початку війни ми всі знаходилися вдома.
І коли війна почалась, ми не виїхали в перші дні. І потім ми опинилися заблокованими. Тобто на Житомирській трасі, як ви пам'ятаєте, її назвали трасою смерті не дарма, тому що там постійно курсували російські війська і велися бої. Я на власні очі бачила, якими героїчними були прості місцеві мешканці, які брали в руки будь-яку зброю, від ножів до якихось Обрізів палок. мисливських палок. Так, і йшли на блокпости. Мій чоловік ходив на блокпости з такою великою мачете, знаєте, такий Мгм. великий ніж. Оце була їхня зброя. Тому що військкомат просто не встиг підвести зброю. І теж ми опинилися ізольованими від усього світу. Виїхати на трасу було неможливо. Там стояли російські танки, російські війська. Там постійно були вибухи. Трупи військових лежали дуже близько до наших будинків. На подвір'ї щодня ми знаходили великі уламки. Це вже не кажучи про те, що літало над нашими головами, падало, взривалось. І в якийсь момент стало нема що їсти, тому що в перші дні всю їжу з магазинів сільських викупили. І все, власне. І от тут перед тобою сидить 4 голодних дітей, і ти не знаєш, чим їх годувати. Тому я ходила по селу, і ми обмінювалися. Щось було в мене, щось було у моїх сусідів, і ми Була обмінювалися на взаємопідтримка їжу. між... Звичайно, була взаємопідтримка. Було важко дуже зорієнтуватися, що відбувається, тому що мобільного зв'язку теж не було, інтернету теж не було, звичайно. Електрика на 4-й день відключилась, тому що був підбитий наш винищувач, який впав на лінію високовольтну мережу. Тому, слава Богу, була пічка, якою ми грілися, на якої ми готували їсти. І криниця у дворі, де була вода. Як я розумію, цей пережитий досвід, він став досить вагомим в тій справі, яку ви зараз робите. Звичайно, я почала одразу їздити по регіону. У мене була і є електроавто, тоді, пам'ятаєте, була з бензином проблема. А у мене машина заряджалась від електрики, я могла їздити по селах і допомагати місцевим мешканцям. В якому стані були села навкруги, то не передати словами. Київщину дуже швидко оговталась. Дуже швидко. І тут дійсно працює дуже багато міжнародних організацій, благодійних місій, які допомагали мешканцям. Вже запрацювала програма «Є відновлення» по відбудові будинків. Тобто я розумію, що в принципі Київщина – це цей регіон, в якому все відносно добре в порівнянні з тим, що відбувається на іншій частині території України, де йдуть бойові дії. У центрі поселення є клуб, де буде невеличкий кінотеатр, ігрова кімната та перукарня. А вже сьогодні на території працює шведська майстерня. Давайте зайдемо сюди, я вам покажу місце, де ми готуємо наші корисні чаї для військових. Точніше, не ми, а наші мешканки, пенсіонерки. Заходимо. Ага, заходимо. Там хтось є. А там Ігор зараз нам відкриють. Ми обладнали, поки наш клуб, оце будується клуб. Ми переобладнали одну квартиру незаселену в таку невеличку кухню, на якій, власне, наші жінки, вони активістки, вони волонтери. Заходьте, Галина Петровна, заходьте. Готують військовим чаї, відправляємо на фронт. В'яжуть шкарпетки, готуємо пасту Амосова. Бачите, буквально щодня приносять такі шкарпетки. Звичайно, підбір Це вони в себе вдома готують, в'яжуть всі вони і в'яжуть все в себе вдома і приносять сюди, а я вже відправляю. Це Галина Петровна, вона з Бахмута. Доброго Вона дня. годувала наших військових солдат під обстрілами. Одна з останніх покинула Бахмут. Одна з Полгода останніх. кормила. Потеряла слух и контузия. Но ничего, я рада, І ми за вас что меня раді. не убило. И их тоже. Ми що теж ні раді, люди що ви голодні. живі та що ви допомагали. А ви давно вже тут? Я тут с Скільки сентября, часу? 26 сентября. Здесь. І як вам А тут? вот жила-бру. Вот так. Ми пишаємося Галиною Петровною і кожним, хто тут живе. Ми відбирали цих людей по дуже багатьом критеріях. Дуже важко було визначити, кого саме взяти сюди. Місць мало. 10 тисяч заявок ще досі у нас не Будет столовая, оброблено. я буду работать в столовой. Обязательно.
Ну, 10 тисяч заявок це дуже багато. Тобто це Помагати буду я. 10 тисяч заявок ще не оброблені. Праця по відбору дуже складна, морально складна. Збирається комісія, 4 українців, 4 американців. Кожну родину обговорюємо, питаємо, телефонуємо, перевіряємо через державні органи, чи немає додаткових якихось квартир, будинків, там, де родина могла б в принципі жити. І таким чином виходить, що сюди потрапляють от саме ті, хто вже точно ніяк, ніде не можуть собі допомогти. Ходьте, будь ласка. Добре? зараз. Надія із чоловіком Ігорем приїхали із Часового Яру. Ми з самого гарного, красивого міста на землі для мене, для нас, міста Часів Яр. Сім'я втратила будинок ще в травні 2022 року. У сусідський дом прилетіла точка У. Сусідський дом рознесло на кусочки. Наш дом теж постраждав дуже. Ми чудом з чоловіком остались живі. Переїхавши до Запоріжжя, пара дізналася про можливість отримати житло у чудо-містечку. Мені двоюрідна сестра збросила анкету заповнити. Ми не повірили. Я говорю, Костя, ні, це фейк. Я говорю, Костя, ні. Неділю ми думали. А потім Костя каже, давай, заповни. Заявку Надії розглянула спеціальна комісія. І представляєте, дзвонять мені. Я зразу не могла повірити в це, що нам позвонила Саша і сказала, щоб ми сюди приїхали. Костя, в общем, стояв, впав, я плакати почала. Ну що, стали збиратися. Пара отримала позитивну відповідь від фонду і вже за 3 дні зборів та дороги облаштувалися в новому житлі. Покажете нам трошки невеличку екскурсію, що у вас Давайте. тут є? Давай. Так. Що почнемо? Похваліться, як ви живете і Давайте. Це моя спальня, шкаф. але у вас тепло. Да, он тепло? обогрівателі. Обогрівателі під кожним Тут дуже вікном. хороша ізоляція, теплоізоляція, тому що І ви реально знаєте, тепло. включені на двойки, на тройки. Всього-навсього обогрівателі. Дуже гарно. Коврики в нас. Оце я сама собираю. Убираю, бо нам в спину. Оце напроти. Пробачте. Заходьте. Оце Костіна спальня. Телевізор в цій спальні. Дуже гарно. Ну, ми ще не всі речі порозкладали. Ну, гарно, гарно. Ви, Гарно. ви як, прям Полички. як королева Єлизавета з чоловіком спите так от напроти спальні. та. да. Я спочатку собі взяла ця спальня, будь телевізор. Ну, а потім перейшла туди, бо мені там зарядку хорошо робити. На той здоровому ліжку. Потім оце кухня, їдальня наша. Дивіться, яка здорова. Ти бачиш, що у вас і телевізор є, і Да, комп'ютер. і два телевізори, і тут, і там два. Проходьте, будь ласка. Хто за комп'ютером сидить? Чоловік, та Ба- ми обоє якісь робимо ігри за бавитеся? комп'ютером. Ні. Ні, не люблю. Ми обоє за комп'ютером робимо, бо робила ж я в відділі. Вивезли ми свій комп'ютер, привезли з собою. Тепер нам треба купити комп'ютерний стол. Мгм. Завтра поїдемо, якщо тут є мебельний магазин, то тут. Я, значить, закажемо. І в спальні у Кості поставимо. Оце Дякуємо такі. вам дуже. Дякуємо за вашу історію. І насправді ми приїхали знімати взагалі то містечко, але я думаю, що набагато цінніше було зняти цю розмову з вами, тому що вона Дякую. набагато цінніша. І коли говорять про чудо-містечко, то швидше, напевно, тим чудом це і ви. Тому я дуже вам Марта, дякую. дякую вам. дуже. Що ви до нас прийшли в гості, Дякую. що ви до нас завітали. Дякую Дякую, вам. дякую. Центр Макарова – будинок культури. Тут під час активних бойових дій волонтери та рятувальники допомагали евакуйовувати мешканців. Місцевий працівник ДСНС Геннадій Погорєлов – один із тих, хто допомагав вивозити людей. Моє робоче місце. Вже після деокупації рятувальник сфокусувався на гуманітарній допомозі мешканцям. Пізніше постало питання пошуку ресурсів на відновлення Макарова і околиць. У співпраці з громадою Геннадій заснував благодійний фонд «Відбудуй Макарів». У перші місяці фонд допомагав впоратися з наслідками окупації,
а нині забезпечує жителів твердим паливом, встановлює вікна та двері. Як я розумію, це місце, де ви безпосередньо працюєте, і було б цікаво розповісти про нього щось трошки. Чи не постраждала ця будівля, тут не було штабів якихось там влаштованих? Що тут взагалі відбувалося? Бо дуже близька відстань до евакуаційних автобусів, до вашої роботи, досить це тут в Макарові компактно. Був дуже цікавий період. Цікавий, ну воно навіть так звучить цікавий. Період бойових дій на території громади. Ця будівля була зруйнована, не скажу, що повністю, ну десь на 80%. Тобто вся покрівля, весь другий поверх, повністю все було вигорівше. Це було якесь попадання? Чи що Це це було? був прямий приліт, і він був не один, він був через якийсь період часу, був другий. Частина особового складу в нас ще була на місці на той момент, на момент першого прильоту. Після чого, це десь було орієнтовно 7 березня приблизно 22-го, наші хлопці на чолі з начальником частини безпосередньо цієї, так, евакуювали техніку і особовий склад, вони приїхали в сусідню громаду в Бишівську і далі продовжували службу там. Тому що тут вже було неможливо. Ну, слава Богу, Це відновлював. Слава Богу, після деокупації була волонтерська організація «Молодіжний рух». Не зазначу назви, тому що точно не пам'ятаю, як їх звуть, більше керівник частини точно знає. Вони власним рахунком, не знаю, звідки вони брали фінансування, але повністю від А і до Я практично все зробили своїми силами і відновили всю не будівлю. знаю, чи це було по запиту громади, чи це була саме ініціатива Ви волонтерської? знаєте, тоді був дуже такий цікавий, чудовий період, я вам скажу, коли було така велика кількість волонтерських організацій, яка приїжджала в громаду, всі хотіли щось допомогти. І це була одна із, і враховуючи, що вони були всі молоді, всім, починаючи від 15 років, закінчуючи, я думаю, десь 23, там, 25 – це максимум. Вони всі молоді, очі горять, руки хочуть робити, вони давай, і нас 40 чоловік, вони забігли тут, за 2 тижні зробили. Скільки часу взагалі відновилось? Ну, десь орієнтовно біля місяця. Але фронт робот був тут такий, що треба було бачити. Я вам дам відеоматеріали, я думаю, врізки повставляєте. Вам буде цікаво глянути, що тут було до. Також за сприяння іноземних донорів Геннадій допоміг відбудувати приватний будинок сім'ї з 2 дітками. Рятувальник сам ініціював будівництво та шукав кошти для постраждалої родини. Це є один з об'єктів, який фонд реалізовує на даний момент. Можливо, розкажіть нам, що тут сталося взагалі, як тут відбулося руйнування і чим цей об'єкт настільки важливий для вас, можливо, безпосередньо, для фонду? Я вам розкажу коротку історію, взагалі, що тут відбувалося. Значить, в період бойових дій, це, якщо мені не зраджує пам'ять, це другий будинок в громаді, який постраждав. Ось тут він знаходився на цьому фундаменті, він зараз вже підчищений. Тут був великий будинок з силікатного кирпичу. Тут проживала, ну і зараз на цій території проживає сім'я, в якої є 2 маленьких, на той момент меншеньких трошки, 2 маленьких таких, знаєте, цікавих дівчинки. Доволі успішні, гарно навчаються в школі, я їх особисто знаю, цих людей. А чому для мене це місце особливе? Тому що був період, коли тут були такі дуже серйозні обстріли, і уламки снарядів потрапили в дах цього будинку. Будинок тут був, дах утеплений ще по старій технології очеретом. Він, як правило, він не горить, він тліє дуже довго, поки немає доступу повітря. Як тільки є відкритий доступ повітря, то воно зразу починає горіти. І на той момент, коли потрапили сюди уламки, будинок почав, було задимлення, і мені зателефонували, тоді ще був зв'язок. В Карпенків горить хата. Що робити? Отак було. Думаю, зараз. Нашу техніку з частини вже на той момент не випускали, тому що були обстріли і розстріли. Техніку нашу вже на гасіння не випускали. Вона ще базувалася в тій частині, в якій я вам показував.
Що зробив я? Я був неподалік, заїхав в частину, взяв все, що можна було, апарати на стисненому повітрі, маску і так далі, вогнегасники взяв. Приїхав сюди, але поки я доїхав, поки я зібрався, зрозуміло, що я професійним оком, скажімо, глянув і зрозумів, що я вже тут нічого не зроблю. Єдине, що ми змогли, я позвав всіх сусідів, всі прибігли тут. Ми витягли всі матеріальні цінності, які були в цьому будинку максимально. Перетягнули їх ось тут гараж, літня кухня була в людей. І ми це все витягли сюди. І вже тоді, як пройшов момент деокупації, коли вже починав функціонувати наш фонд, я доволі часто думав про цю сім'ю, і я розумів, що я, співробітник ДСНС, не зміг врятувати палаючий будинок. І в мене було, це моя особиста така внутрішня, знаєте, переживання моє. Я думаю, я повинен цим людям чимось допомогти. От в мене така думка була постійно. І, слава Богу, тоді працював на території громади фонд, який називається Move Ukraine. В нас зав'язалися із засновниками цього фонду гарні відносини через те, що вони теж тут щось будували і попросили якимось чином, зрозуміло, через місцеву владу вийшли на мене з приводу «допоможи нам знайти нормального підрядника, нормальних людей, нам треба щось там добудувати, тому що попередній підрядник їх там не задовольнив чомусь». Я їм допоміг в свій час, а потім просто думаю, на черговій зустрічі просто перепитав, кажу, у вас там не буде випадкового зайвого бюджету, кажу, ось є така сім'я, треба їм будинок побудувати. А вони, ти знаєш, давай вивчимо питання. Він каже, ти знаєш, давай допоможемо, скільки треба. Я так приблизно придумав. Кажу, 1 000 000 гривень є? Вони, та є. Я, клас, давайте, кажу, будемо працювати. Я замовив проєкт, сам придумав цей будинок, намалював його приблизно там від руки. Допомогли мені із візуалізацією, перенесли це все на папір, зробили це все, оформили документально, я знайшов підрядну організацію, які побудували цей будинок. Скільки часу його будували? Від заливки стовпчатого фундаменту до моменту, коли ми відкривали і перерізали тут стрічку, пройшло 44 дні. Це був проект, хто допомагав проєктувати? Бо це одна справа намалювати, чи це були просто підрядники, які вже мали технології, і вони адаптували їх? Це дуже швидко, проект такий зробити і реалізувати. Я вам скажу, що я як в рамках служби, так і у вільний час від служби якесь відношення до будівництва мав і якихось пару-тройку об'єктів вже будував у своєму житті. Я приблизно розумію технології, як вони працюють, а тим більше каркасний будинок. Все доволі просто. Яка площа зараз цього будинку? 44 квадрати, враховуючи, що тут 1,5 поверху. І там живе оця сім'я? Так. Вона зараз там мешкає? Зараз там мешкає, можемо постукати, я думаю, вони всередині. І було б дуже добре. Так, Давайте спробуємо. Ненав'язливо попроситися в гості, якщо не будуть проти. Оля, можна? Приболіли трохи? Дівчинка хвора лежить, тому не будемо турбувати зайвий раз. Здоров'я дитини набагато важливіше, ніж будь-які візії і будь-що. Період, поки ми будували, і до того моменту, поки ми знайшли гроші, то люди проживали, вони переобладнали свою літню кухню. Там Добрий день. одна велика Доброго кімната, дня. і всі проживали там. Знайомтеся, Ольга. Мене звати Марко. Я ведучий циклу передач про відновлення України. Ми розповідаємо нашим глядачам про успішні проекти, про волонтерські проекти, про допомогу на загал. І от сьогодні ми маємо таку хорошу нагоду побачити ваш будинок, який вам побудували. Да. Було би банально, звичайно, розповідати, питатися вас, які відчуття у вас, бо це все біль. Ви пройшли через певну біль, ви пройшли через певні випробовування. Тому питання, можливо, буде не банальне, але наскільки от такі будинки, це більш практичні питання, для сімей, для вас з дітьми є достатніми. Можливо, щось вам бракує. Я розумію, що маленький будинок не в порівнянні з вашим родинним будинком, який зруйнували окупанти, але такий підхід до будівництва, наскільки він актуальний? Для нашої сім'ї, я з чоловіком і 2 донечок, то нам для проживання нам вистачає. Там є повне забезпечення, там і ванна, кухня, там душова кімнати, кабіна. Да.
Там і душова кабіна, і туалет, санвузол повністю облаштований. Дівчатам теж кроватки є. У нас спальня облаштована, кухня повністю все облаштовано. Повністю у нас завели в будинок, який повністю готовий був для проживання. З меблем, з технікою, з усім. Так що ми дуже вдячні після того, що дійсно, як ви казали, що ми жили у сусідів ми 7 місяців, нас приютили, потім ми перейшли в одну кімнаточку, в літню кухоньку. Зараз дякувати. Все буде добре. Дякувати, в нас є будинок. А чи цей будинок взагалі планується масштабувати? Тобто, як приклад успішний, за допомогою фонду чи за допомогою ще якихось донорів, масштабувати для людей, які втратили свої домівки? В принципі, це реально. Я вам єдине скажу, що той момент, коли ми знайшли гроші на цей будинок, в той момент вже дуже велика кількість фондів працювала, в тому числі по модульних і каркасних будинках, які вже встановлювали. Тобто я коли проходив перший раз цю стежину, то інші вже працювали, я просто не встиг. І на сьогодні вже, в принципі, практично 100% потреба вже закрита по цих будинках у нас в громаді. А враховуючи, що мій фонд працює виключно на території громади, то як такої вже потреби немає на сьогодні. Не будемо вас турбувати. Бажаю одужання вашій донечці і вам так само, щоб всього хорошого. Тримайтеся. Дякую. Ви теж будьте всі здорові, мир і перемоги. Все буде гуд. Все, до Дякую. побачення. Дякую. Дякую. У межах програми «Доступна медицина» 2019 року в Макарові починають будувати нову сучасну амбулаторію. Вона запрацює вже через рік. У цій установі 12 лікарів обслуговували близько 28 тисяч мешканців. У березні 2022 року окупант зрівнює амбулаторію з землею. Після деокупації деякі лікарі повернулися та приймали пацієнтів у вільних кабінетах адмінбудівель. Сьогодні Макарівська громада знову має нову амбулаторію. Амбулаторія, яка стала символом єднання, адже кошти на неї збирали різні бізнеси, різні громадські організації та іноземні партнери. Дуже часто, стикаючись з відновленням в містечках невеликих чи великих, виникає питання пріоритетності. От влада завжди ставить питання, що відновлювати першим. Це, можливо, дуже просте і примітивне питання, чи відновлювати медичні заклади, але інколи стоять питання, чи відновлювати інфраструктуру житлову, чи відновлювати медичну, чи освітню. От в нашому випадку, і чи стояли такі роздуми про пріоритетність, чи одразу було зрозуміло, що це першочергове? Дивіться, з приводу пріоритетності теж були роздуми на території громади, але всі розуміли, в першу чергу нам треба об'єкти критичної інфраструктури, це енергетика, для того, щоб забезпечити населення, те, яке повертається. А далі це питання життєдіяльності. І сюди, в першу чергу, теж ввійшов блок медичний. Тобто, фактично, це питання головою нашої об'єднаної територіальної громади піднялося одразу. І він розумів одне, що люди не повернуться, ми не зможемо повернути до життя, якщо не буде надані медичні послуги тому населенню. Тим більше населення постраждало. В самій громаді ті люди, які залишилися, вони потребували медичної допомоги. Першочергово, коли ми повернулися, уже тут працювала мобільна клініка за допомогою наших благодійних гуманітарних партнерів, яка була організована. Вона виїжджала на села. Поставало питання, як повернути сімейних лікарів, як повернути до нормальної життєдіяльності той рівень надання медичних послуг. Тому фактично медицина вона одразу стояла в пріоритеті по відновленню. І далі, коли ми подали на Департамент охорони здоров'я, на Міністерство охорони здоров'я про втрату амбулаторій центрального типу, подали на військову адміністрацію, то далі постало питання в один із днів на травень місяць. Нас викликають разом з головою Міністерства охорони здоров'я. Відверто, навіть я не знав причину цього виклику Міністерства охорони здоров'я. Провелася підготовча нарада. На цій нараді обговорили проект ініціативу президента щодо швидкого відновлення Build Back Better. І в цю ініціативу президента попадають ті медичні заклади Київщини, які були
повністю зруйновані. Сюди війшла наша Макарівська амбулаторія. Тобто це вже була концепція щодо відновлення амбулаторії. Це було вирішено, скажімо так, на регіональному і на державному рівні, що нам необхідно відновлення. Далі постав механізм, як цю амбулаторію відновити. І в цьому випадку ми вдячні співпраці. Ініціативу виявила Київська благодійна організація, благодійний фонд Київська школа економіки, яка запропонувала стати одним з перших тих благодійних фондів, які будуть збирати кошти на відновлення медичної інфраструктури. У них дуже широкий спектр щодо відновлення не тільки медичної, але взагалі от медицина. Вони поставили пріоритет. Дякую Тимофію Милованову, Світлані Денисенко. Вони сказали, нам необхідно повернути медицину до людей. І вони розробили концепцію, почали збирати кошти, тобто вони взяли фактично на себе ініціативу. То ніхто не вірив в сроки відбудови амбулаторії, ніхто не вірив, що цей проект буде ефективним, ніхто не вірив, що ці кошти вдасться зібрати. Але на сьогоднішній день все зроблено, амбулаторія відбудована, 9 місяців. Так як народження дитини 9 місяців, так і за 9 місяців Київська школа економіки разом з партнерами зробила чудо для Макарівщини. Це з проектною документацією і відбудовою 9 місяців? Чи скільки часу зайняло? Підготовчий етап, власне, зайняв 2 місяці, а от саме з моменту початку будівництва до моменту відкриття – це 9 місяців. Це дуже швидко. А питання ідучи в ретроспективу минулого, от була збудована амбулаторія, вона була збудована за сучасними технологіями. Так. Чи вдалося вам при відновленні чи будівництві нової амбулаторії врахувати і покращити якісь аспекти самої амбулаторії? Дивіться, відверто скажу, що у мене як керівника теж були ідеї щодо відновлення амбулаторії. Ми на той момент, війна триває, і тривала на той момент, і ми хотіли, щоб це була амбулаторія з бомбосховищем, хотіли, можливо, розглянути питання, щоб вона була двохповерхова і таке інше. Але ми розуміли, що є ще й реальний стан речей, є сроки виконання, розуміли, що невідомо, як піде цей проект, як підуть кошти, і тому за основу все-таки за бази був взятий старий проект. Але вже з деякими покращеннями у розрізі тих напрацювань, які були, це збільшення площі амбулаторії, вона на 50 квадратних метрів більша від старої амбулаторії, і максимальним врахуванням тих інклюзивних потреб, які вже були напрацювані в новому ДБНі по інклюзії. Тобто амбулаторія використовує бомбосховище, укриття інфраструктурні в будівлі? У нас розроблено, якщо у нас повітряна тривога, то у нас лікарі з пацієнтами йдуть до бомбосховища, яке є теж затверджене і реалізоване в багатопрофільній лікарні. Тобто, на жаль, власного бомбосховища ми не маємо. Можливо, з часом можна буде реалізувати цей проект. На той момент, коли була відбудова, то державні будівельні норми щодо бомбосховищ, вони теж були не до кінця допрацьовані. І втрачати час щодо розгляду цієї проектної документації, коли на рівні ще держави воно було не врегульовано, не було. Тому за основу взяли той проект, який був, його допрацювали і на основі нього збудували амбулаторію. Я, як архітектор, знаю, що за тих 2 роки повномасштабної війни через порушення логістики, через руйнування великих підприємств будівельної галузі, вартість будівництва, відновлення таких об'єктів інфраструктурних зросла, суттєво зросла. Тобто я підозрюю, що бюджет виріс там суттєво. Якщо це не є секретом великим, от в порівнянні з тою амбулаторією, яка була до того, і амбулаторія, яка зараз нова, відновлена, наскільки цей розрив бюджетний виріс, і як ви справилися з зростанням, реальним зростанням бюджету? За рахунок чого? Дивіться, попередня амбулаторія нам вийшла, громаді вийшла в коштах, це було 12 мільйонів 600 гривень. 12 мільйонів 600 тисяч, перепрошую, гривень. Ця амбулаторія обійшлася Київській школі економіки майже в 29 мільйонів гривень. Вдвічі зросла вартість. Вартість зросла вдвічі, і ми розуміємо питання в тому, що попередня амбулаторія була збудована з одних матеріалів, і цінова політика на сьогоднішній день ця амбулаторія збудована зовсім з інших матеріалів. Теж норми екологічності дотримані, але це вже інша амбулаторія, тобто це вже вона збудована не з дерева, не за канадської технології, вона вже збудована з піноблоку, як називається. І, власне, на той момент цінова політика на будівельні матеріали, які були в дефіциті, вона на рівні держави досить була
складна. І Київська школа економіки все рівно в порівнянні з тими моментами, які були на ринку, вони все рівно через своїх партнерів, через переговори, вони знайшли можливість максимально винайти матеріали в межах тих цін, які були на ринку, і щоб це все було вчасно зроблено. А не було такого бажання компромісного рішення? Типу, ну нам можливо не треба такої інноваційної амбулаторії, нам треба швидко зробити для громади якусь таку стандартну, умовно контейнерного типу, для того, щоб забезпечити вже швидко якісь потреби. Для чого робити амбулаторію сучасну, інноваційну? Не було таких компромісних розмов? Ви знаєте, такі розмови піднімалися, але в концепції розвитку співпраці з партнерами ми теж розуміли, що це має бути щось нове. Щось нове, на що партнери будуть згодні виділити кошти, розумієте? І ключове питання – це посил до відновлення здоров'я населення, але і дотримання концептуальних моментів щодо покращення, щодо руху вперед. Тобто амбулаторія не мала стати маленькою сірою амбулаторією, вона потребувала динаміки, розвитку. Ми плануємо, стане освітнім хабом з послуг, тобто деякі партнери говорять про те, що максимально вкласти економічну складову. Ми плануємо відкриття аптеки, яка буде теж додатково послуги надавати і для населення, буде брати участь у програмі «Доступні ліки», але буде додавати додатковий дохід для центру. Тобто всі розуміли, що амбулаторія, вона буде сучасна, нова, але вона буде потребувати догляду, підтримки, все інше. І треба максимально реалізувати ці моменти. Яка реакція містян? Ну, я підозрюю, що їм подобається, мало би подобатись. Але чи була реакція містян якась негативна в плані, що ті кошти можна було використати на щось інше? Бо я розумію, що це є гроші приватних інвесторів, велика частка, але все одно з'являється питання, чи ті кошти виділяти на щось інше, для чого нам така амбулаторія, і в принципі, як взагалі громада сприйняла, не керівництво громади, а от сама громада, люди сприймають, які відчуття? Населення, яке спочатку, можливо, в якихось питаннях було і скептично налаштовано, далі повірило і навпаки сприяло в цьому розвитку. Вони спілкувалися з керівництвом громади, що треба максимально допомогти, що треба реалізувати. Ми чекаємо на повернення наших лікарів, ми чекаємо, дітки чекали на повернення педіатрів, для того, щоб всі... До речі, ви спочатку сказали дуже важливий момент, коли сталася деокупація Макарова, був так умовно кинутий клич повернення. Повернення і колапс. Так, і ми розуміємо, що ми живемо зараз в часи демографічної кризи, реально дуже серйозної демографічної кризи, і професійної кризи, і кризи громад. Медичні заклади, це інфраструктурні об'єкти, освітні, медичні заклади, вони би мали стати таким базовим якорем повернення людей в громаду. Насправді, чи відчуваєте ви, що амбулаторія може стати таким фактором повернення людей в Макарів? Тому що, я розумію, багато виїхало. Ви говорите про медичних працівників, про просто містян. Чи ви відчуваєте, що цей фактор реалізації амбулаторії став фактором повернення в місто? Моя думка буде суб'єктивною, але я на сьогоднішній день вважаю, що одним із факторів дійсно реальних повернення населення громади це стала відбудова амбулаторії як один із прикладів медичної інфраструктури. Далі паралельно з амбулаторією було і відновлення багатопрофільної лікарні. Люди відчули, що вони повертаються і вони мають ту послугу медичну. Постало ще далі питання з аптечними закладами, воно теж було вирішено на рівні громади, але це дуже важливе питання для відновлення тих громад, які на сьогоднішній день постраждали, це наявність якісних медичних послуг. Нині в Макарівському центрі медико-санітарної допомоги надають усі потрібні послуги. Право на вибір сімейного лікаря, первинна медична допомога, щеплення, консультації, паліативна допомога тощо. Дякую. Мені було приємно, пане Марко, з вами поспілкуватися, поділитися енергетикою, поділитися ідеями і тим напрацюванням, що ми маємо. Можливо, для когось це скромний крок, але для нас це, розумієте, це перший базовий
стрибок до відновлення, до руху вперед. І надіюся, що наша зустріч не остання, і з часом ми вам покажемо, які, можливо, ще ініціативи, реалізації, все інше реалізовані в даній амбулаторії і взагалі в первинній ланці охорони здоров'я Макарівщини, для того, щоб ми хочемо стати одним з кращих. Друзі, долучайтеся до нашої спільноти донейтерів на платформі Contribit та підтримуйте Ukraine. Підписуйтеся на наш YouTube канал та діліться випусками в соцмережах, пишіть свої враження від серії та ставте вподобайки.